Цепидорский К-52. К-52 Пидорів виглядає так, як і має виглядати. Збили його, тут воно і лягло. Це старий наш. Ага, турбіна. Красиво. Бачиш, крім фактично турбін, все погоріло нахер. Це катарська вертушка. Да, К-52. К-52. Какашка 52. Бачите, яке. Все полишалося. Бачите. Русські люди. Це ваші. Русські мами, це ваші діти. Вертольот К-52. Бу.